Помста в Феміді на Прикарпатті. Невідомі заклали вибухівку біля будинку судді. Розтяжку із бойовою гранатою представник системи правосуддя виявив у своєму гаражі. Лише за щасливим збігом обставин пристрій не спрацював. На місце події негайно вирушили вибухотехніки та слідчі Тисменницького відділу поліції. Суддя, йдучи на роботу, відкривав автоматичний рулет та мав виїжджати з гаражу. Відчув характерний звук, що щось вдарило по машині. Він вийшов, подивився, виявив, що на рулеті висить невідомий пристрій, після чого, підійшовши до нього, зрозумів, що він є вибуховим, так як візуально мав ознаки гранати. Вибуховий пристрій був знешкоджений, слідчо-оперативної групи всі речові докази вилучені. Наразі все направлено на проведення ряду експертиз. Відомо, що потерпілий працює в Богородчанському районному суді. Чи мав ворогів і чи отримував погрози, слідчі поки не повідомляють. Тим часом розглядають декілька версій, що могла стати причиною вчинення злочину. Наразі ми відпрацьовуємо абсолютно всі версії. Перша з них пов'язана з його професійною діяльністю, але не виключаються інші можливі версії вчинення даного злочину. Слідчі відкрили кримінальне провадження за посягання на життя судді, а також за незаконне поводження зі зброєю. Санкція статей передбачає довічне позбавлення волі. Ірина Калинчук, Світозар Савчук. Новини на Вежі.